Шановні одесити, нарешті в наше місто прийшла весна, тому, зважаючи на температурні показники, мер міста підписав розпорядження про припинення опалювального сезону з 5 квітня поточного року. Також нагадуємо, що з лютого місяця цього року працює відновлена робота онлайн-кабінету, де ви можете повністю ознайомитися з тими існуючими тарифами, провірити свою заборгованість, а також сплатити онлайн за тепло. Тому нагадую тим, у кого є борги за опалення, сплатити їх для того, щоб у підприємства була можливість підготуватись, якісно підготуватись до нового опалювального сезону, а також для вашої зручності, щоб не накаплювати борги, які вже існують.